Зараз мешканці Карнухівки їздять займатися спортом до Кам'янського. Це довго і незручно, кажуть місцеві. Але незабаром буде свято і на їхньому мікрорайоні. В них розпочали будівництво багатофункціонального спортивного комплексу з двома сучасними стадіонами. Пані Наталя не натішиться з цієї новини. Коли почули цю таку звістку, ми давно мріяли, ми дуже зраділи і нарешті відбуваються зміни, наша мрія втілюється в життя. Я особисто дуже довольна, якщо буде можливість займатися спортом, не їздити до міста, бо це не дуже зручно для батьків, тим паче, що ми тут працюємо, а зараз буде це просто чудово, близько, поряд. Робота кипить, техніка працює. Будівельники розчищають територію під майбутній спортивний стадіон. Убираємо мусор строїтельний після будівництва стадіону, спил деревьев аварійних, ветки убирають. Масштабна реконструкція чекає і будівлю нового спорткомплексу. Донедавна це були покинуті приміщення, але скоро їх приведуть до ладу. Полагодять дах, пофарбують стіни, зроблять підлогу. В них розмістяться роздягальні для спортсменів та зали для різних секцій. Це будуть 3 спортзали для різних видів спорту і 2 стадіони. Один із стадіонів буде оборудований резиновим покриттям, що дозволить займатися різним видом спорту, таким як волейбол, баскетбол, той же самий футбол на ньому, і проводити просто фізкультурні заняття. Другий стадіон буде оборудований іскусственним покриттям для заняття футболом. У міськраді Кам'янського кажуть, вони продовжують досконалювати спортивну інфраструктуру. Торік відкрили багатофункціональний спорткомплекс «Надія», 2 плавальних басейни і палац з тенісу. Нині коштом міського бюджету будують нову спортивну арену «Євробаскет». В цьому році ми приступили до будівництва багатофункціонального спортивного комплексу на Черемушках, в Карнаухівці. Будемо починати будівництво комплексу на проспекті Конституції. Ще один спортивний комплекс будемо будувати на лівому берегу. Новий спорткомплекс у Карнаухівці з двома стадіонами планують відкрити до дня народження міста. Кам'янське його святкуватиме 15 вересня. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».